На початку повномасштабного вторгнення, можна так сказати, коли просто вже великий наплив роботи саме акцентувався і спрямовувався на те, щоб тільки якомога більше допомогти людям. От, а самою волонтерською діяльністю я знайомий ще з 20-го року, за часів ковіду. Так само була можливість брати участь і допомагати, скажімо, Львівській області, хоча б, скажімо, в тому напрямку, але була можливість. Коли був ковід, власне, акцентувалися вже от на такі гігієнічні набори до 10 кілограм. Вони йшли буквально один набір на трьох людей на одну сім'ю. І він, звичайно, був оснащений, скажімо, всередині масками, антисептиками, ну таким, що можна, скажімо, гігієною. От літом, коли ми вже почали з комітетом так, скажімо, тісно співпрацювати, і ми від них вчилися, і вони від нас багато чого навчалися. Тому ми комунікували просто і підтримували один другого. Воно тільки почало все вибудовуватися, ну це зараз воно так вже виглядає, півроку пройшло, скажімо, такої плідної праці, і вже тепер видно, що хто за що відповідає і так далі. Такі категорії, як ВПО, як люди, скажімо, інклюзивні, чи от ті, які втратили житло і навіть не мають можливості, переночувати – це зовсім мало сказано. Навіть випити якогось гарячого чаю, але завдяки таким пунктам незламості і так далі вони можуть цим користуватися. Ну і, звичайно, ми від себе всього. Все, що можемо, тим і допомагаємо. Зараз ми всі зрозуміли, що нам дійсно нас одна ціль, нас перемога, скажімо. І як люди просто згуртувалися і стали цілою країною, однією командою. Сама я з міста Рубіжного Луганської області. Я, так як більшість наших співробітників, переселенка. Нас дуже багато переселенців. І з мого міста, і з Донецької області, благодаря компанії, наразі ми усі проживаємо, живемо в Броварах. Компанія, це як велика родина, кожен друг друга підтримує, ти більше переживаєш за людей, стараєшся допомогти. Знаєш, як це тяжко, тому стараєшся допомогти усім. Наразі дуже хотілося, щоб настав мир, щоб люди були в спокою, тому що далі вже як-то думати, головне, щоб був мир і люди жили в своїх оселях, щоб все було добре, щоб ніде, ніде не літало нічого. Тому наразі думаємо тільки про це, щоб настав мир. Наразі дуже тяжко і не всі працюють, всім потрібна допомога. Багато людей живуть без свого житла. Я думаю, люди потребують продукти харчування, це засоби гігієни, продукти харчування, це напої,